Київської Русі нас пресвятим покровом оберігає Богородиця. Вона захищає нас в часи біди, і ми з вдячністю звертаємося до неї, коли нам добре. У нас були славні лицарі українського народу, козаки, нащадки яких і живуть досі на нашій землі і пропагують їхні цінності і ідеали. Українські козаки-лицарі були значно вищими в своїх ідеалах, ніж їхні європейські лицарі. В чому, наприклад, воно визначалося? В тому, що українські лицарі глибоко шанували жінку, берегиню домашнього вогнища. Натомість європейські, вони до жінки ставилися так собі, а в них була дама серця. Також наступним святом, яке ми відзначаємо, це є величне свято творення Української народної армії, творення Української повстанської армії. Саме десь сьогодні воно так увійшло, як 14 жовтня 42-го року, і існує до сьогодні. Наступним етапом це є створення Дня захисника України, який по праву десь об'єднав усі попередні і з величністю духу спонукає український народ до того, щоб відстоювати власну державу, будувати її, розвивати і створювати сильною і незалежною. Також до цього дійства вже в сучасності в боротьбі за незалежність України, за її свободу долучилася спочатку громадська організація, а пізніше як партія «Народний рух України». І саме «Народний рух України», який є поціновувачем і пропагує традиційні українські цінності, як сьогодні, так і за всю його історію, організовує і це дійство, яке десь спонукає нас до того, щоб ми пишалися своєю землею, любили її, цінували і розвивали. Сьогодні на нашому святі присутні воїни сучасної україно-російської війни. Також є перевдягнуті в костюми попередніх воїнів від Київської Русі до сьогодення. Є також нагороди, якими нагороджували українське воїнство за цей період, а також картини, намальовані про бої, і на яких зображені, власне, наші захисники. Просимо також діточок, які присутні зараз на нашому дійстві, підходити до намету з прапором і там намалювати, написати слова вдячності нашим воїнам, нашим захисникам, які бережуть нашу державу і творять дійсно вільну, незалежну нашу країну. В поєднанні цих свят ми з величністю запрошуємо до слова волонтерку, журналістку, матір, яка спровадила свого сина захищати нашу неньку Україну, Ксенію Клим. Прошу, Ксенію. Привіт, мамо. У нас все добре. Ті кілька слів, які ти чекаєш днями, годинами, хвилинами, які приходять тобі на телефон, ти притискаєш їх до серця, цілуєш той же екран і ті, що себе написав, значить живий. Але добре знаєш, що за цим в нас
все добре. Бо так склалося. Ну, не могло сидітися вдома від початку війни з 2014 року разом з багатьма і з тими, хто зараз і тут є, їздилося на передову і бачилося, що це добре. Це сирі окопи. Це чай сирої, але гарячої води, бо її закип'ятити при мінус 30 просто неможливо, але ти його так смакуєш. Бо це найсмачніше справді, що ти їв і пив в житті. Це борщ без сметани, без м'яса. Але зварений цими хлопцями на вогні. Це поранення, які ти ховаєш від своїх побратимів, щоб їх якось не розчарувати, а навпаки, піддати духом. Бо ми ж боремося. Мені справді настільки важко все це говорити, бо тому що це все перейшло через серце. Це переходить через кожну твою клітину. Бо таких, як я, таких, як мій син, вже тисячі, вже десятки тисяч, вже сотні тисяч пройшли горнило цієї війни, на котру ніколи ніхто не сподівався. Хто коли з нас міг подумати, що доведеться нам справді взяти до рук зброї? І тоді ще в 2014 році себе тішила тим, ну, буду робити що-небудь, лиш би моїй дитині не довелося воювати. Не змогли. Але дуже віриться, що якщо візьмемося один з одним за руки, якщо тим однією силою, як колись 30 років тому, ця потужна сила народного руху просто своєю хвилею змила усе це, що нас тягнуло до минулого, що зв'язувало нас із тим, з цією радянщиною, так само і ми зараз зможемо. Напевно, мені слова є десь сумбурними, але знову-таки кажу, тому що я не складала якогось плану, я не писала собі цієї промови. Я просто, як мама, як волонтерка, хоча для мене це занадто якби, високе таке звання, благаю усіх нас триматися купки, не сваритися. І перед тим 25 жовтня, які нам хочуть знімелювати, які нам хочуть нав'язати оцю думку, що нічого по великому рахунку воно не вирішить, так не є. Не продаваємося ні дорого, ні дешево. Пам'ятаємо про тих хлопців і дівчат, які тримають для нас небо там. Так, я дуже тішуся, що зараз по місту ходять красиві, гарно вдягнені, щасливі люди. Бо ці наші діти, наші батьки, наші брати, сестри зараз там стоять саме для того, щоб ми жили в мирному, мирній Україні. Я прошу, щоб ми дуже відповідально поставилися до того, куди повертатися будуть наші хлопці, дівчата. Їм, напевно, там насправді набагато простіше, бо є там чорне і біле. А у нас тут затисалося так багато різних отих кольорів, які насправді є гнилими і в життя в них немає. Давайте ми тут також зробимо все для того, щоб нашим хлопцям і дівчатам було легко повернутися сюди. Щоб потім, як це в нас справді вже є в традиції, зробити безвідповідальний вибір, а потім взятися і плакати всім разом десь по своїх куточках вдома. Але пам'ятайте ще одні слова. Плач не дав свободи ще нікому, бо хто борець, той здобуває світ. І кожен з нас на своєму місці, не обов'язково з автоматом, не обов'язково за танком, хтось зі скальпелем в руках, хтось з пером, хтось з правом чудити,
робити судочинство. Нехай завжди це робить совістю. Дякую всім. Дякую всім, хто підтримує руки тих, хто тримає для нас небо. Слава Україні! Дякуємо Ксенії за такі зворушливі слова. Слова матері, яка дуже гостро відчуває цей біль. Десь цю, можливо, і велич за те, що її син робить такий подвиг. Зараз ми запрошуємо до виконання пісні «Лента за лентою» волонтерку. Хоча вона ще дуже юна, але тим не менше також докладається до того, щоб була Україна вільною, могутньою державою, а також вона популяризує українську творчість. Запрошуємо до виконання пісні «Лента за лентою» Демченко Олену. Наново заграв вже затихлий кулемет. Та
давай. Український повстанче, в бою не відступай. Бої подавай, український повстанче, в бою не відступай.